Цей простір дихає затишком та комфортом. Косметична кухня Закарпаття у селищі Кольчино – місце, де треба обов'язково побувати і насолодитись спогляданням процесу створення екологічної закарпатської косметики. Наразі така можливість є, адже майстри-технологи проводять тут екскурсії. Зараз за мотивами Геловіну. Запрошуємо всіх охочих відвідати наші тематичні екскурсії. Сьогоднішня екскурсія приурочена до свята Хеловін, спеціально до якого ми розробили три унікальних продукти. До боксу входить скраб для тіла, молочко, а також крем для рук. У кожної тематичної екскурсії ми виготовляємо новий крем, ексклюзивний. Наразі ми виготовили крем для рук чорного кольору. На косметичній кухні проходять ознайомчі та тематичні екскурсії. Останні зазвичай приурочують до якоїсь події та створюють при нагоді особливий продукт. На екскурсіях відвідувачів знайомлять з процесами створення косметики, дають можливість спробувати себе в ролі технологів виробництва, презентують засоби та дають протестувати і відчути на дотик переваги натуральної косметики. Крім звичайних екскурсій, ми проводимо також різні тематичні екскурсії. Найближчим часом це буде екскурсія, приурочена до Чорної п'ятниці, яка буде тривати з 29 листопада по 6 грудня. Надалі буде екскурсія до Дня Святого Миколая, Різдвяна та Новорічна. Записатися на екскурсію просто. Необхідно лише знайти косметичну кухню Закарпаття в соціальних мережах Facebook або Instagram та надіслати повідомлення з відповідним змістом. Також екскурсії на виробництво організовують і місцеві туроператори. Пані Єва – вчителька. Привезла оглянути цей простір своїх учнів. І неочікувана екскурсія, настільки було цікаво і нам, і мені особисто, як людині, яка цікавиться і як жінці косметикою, і діткам. Ви могли це бачити, як вони з задоволенням слідкували за процесом виготовлення крему, включалися у цей процес. Локація знаходиться у селищі Кольчино на вулиці Фрідяшівській, 130. Тут ви зануритесь у крафтове виробництво натуральної косметики, що поєднує давні традиції та сучасні технології для створення унікальних продуктів.